Вітаю на каналі UA Суми. В ефірі «Тема дня». Говоримо сьогодні, наскільки питання доступного житла актуальне у нас на Сумщині, що пропонують державні програми, для кого за умовами таких програм отримати житло дійсно більш реально. Гість студії – Володимир Братушка, директор Сумського регіонального управління Держмолодьжитла. Вітаю вас у студії. Добрий день. Мінрегіон України ініціює модернізацію державних житлових програм. Про це нещодавно повідомив заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Лев Парцхаладзе. Якщо сказати на загал, то причина цього, цитую, щоб вони, тобто програми, задовольняли потреби тих, дійсно, хто в них, тих, хто дійсно в них потребує. Уточніть, власне, детальніше, про що йде мова, чому виникла ця проблема і ідея ініціювати модернізацію таких програм. Ну, скажімо так, як і кожен механізм, програма, будь-яка програма, в тому числі і програми, які спрямовані на вирішення житлових питань, вони з часом, з роками застарівають. І, звичайно, потребують якихось змін, модернізації, корекції і так далі. Програми, які на сьогодні існують, молодіжне житло, кредитування, доступне житло і інші, вони достатньо давно вже функціонують, достатньо давно працюють, і прийшов час їх поновити, скажімо так, до потреб сьогоднішнього дня їх привести. А власне, що відбувається зараз на ринку нерухомості? Ми звернулися за коментарем до Олени Шульги, представниці Асоціації фахівців з нерухомості ріелторів України. Прошу послухати, що вона сказала про це. Большинство традиционно на Украине предпочитает покупать недвижимость, потому что все-таки своя квартира или дом – это маленький островок безопасности. Мы так привыкли жить, что в случае что, есть хотя бы, по крайней мере, где жить. Вот остаться без работы или без дохода, но хотя бы есть где жить. Имея доходы нормальные, стабильные, можно было бы оформлять кредиты и покупать недвижимость. Сейчас это стоит недорого. Да. Сравнительно с прошлыми, 10 лет назад, докризисными временами. Если бы поддержка была от государства, хотя бы на первоначальный какой-то взнос. Но опять же таки, поддержка государства будет только тем, кто официально работает, потому что нужны справки о доходах. И поддержка будет от государства, ну, во всяком случае, была только на новое жилье. Оно немного дороже и требует же доделки, потому что его сдают же в недоделанном, для жизни, не приспособленном для жизни виде. Вот. Поэтому тут тоже нужны корректировки, чтобы можно было покупать и старое жилье, ну, в старом фонде уже, вот, там дешевле могла бы молодежь себе позволить, как бы недорого. Опять же таки, если была программа от государства хотя бы первоначального взноса и небольших в процентах кредитов, потому что сегодняшние кредиты 19, 21, там 23% – это невозможные кредиты. Хотя бы такая процентная ставка, которая была вот в 2005-2006 году, когда кредиты только начинали выдавать, и под ипотеку очень много покупала молодежь жилья. Тогда проценты были 14-15 гривен, и уже это, ну, було доступно молодіжі. Повертаємося до обговорення і далі говоримо про те, як будуть модернізувати державні програми. І от одна з запропонованих змін – це громадяни самостійно можуть або мали б таку можливість визначати об'єкт будівництва, обираючи не забудовника, а саму квартиру. І, власне, якщо, повертаючись до коментаря, вже наша експерт сказала про те, що якщо б була можливість ще вторинного ринку. Так от, це мова йде про вторинний ринок, чи ми щось маємо на увазі інше? Прошу пояснити от таку з запропонованих ініціатив. Одну з... Ну, по-перше, треба відрізняти один вторинний ринок від іншого вторинного ринку. Всі звикли це на слуху. Вторинний ринок – це квартири або будинки, в яких вже люди живуть, в яких є власник, живуть довго чи недовго, але в яких вже є власник, і власник вирішив продати своє житло. Це той вторинний ринок, про який знають усі. Інший вторинний ринок – це квартири вже в збудованих, нових будинках, але вони ще не реалізовані забудовником. Скажімо так, 100-квартирний будинок, 95 продані, будинок вже введений в експлуатацію, вже є сертифікат відповідності цього будинку вимогам, 95 квартир в цьому будинку продані, а 5 ще залишаються непроданими.
От оце інше. То про цю ініціативу саме йде мова? От саме про цю. На сьогодні йде, я розумію так, що саме про цю ініціативу зараз йде мова. Що стосується от того вторинного ринку, про який казала ріелтор, ну це теж має право бути, мабуть. Має право бути. Але тут треба дуже серйозний і відповідальний підхід до того об'єкта нерухомості, до тієї квартири, до того будинку, який пропонується на продаж і який мають бажання купити наші клієнти, скажімо так. Треба знати, що це за будинок, коли він збудований, в якому він стані, скільки він реально коштує. От. Тому це треба ще вивчати, це треба ще обговорювати і потім вже приймати якісь рішення. Далі, знову ж таки, одна з ініціатив, щоб дохід громадянина для можливої участі в програмі складав не більше трьохкратного розміру середньомісячної зарплати у регіони, на регіоні на одну особу, а не п'ятикратного, як діє зараз. Давайте визначимося спочатку, яка середньомісячна зарплата у нас в регіоні і як ви ставитесь до такої ініціативи? Ну, скажу зразу, на сьогоднішній день середньомісячний дохід, статистика дає нам 6450 гривень. Це середньомісячний дохід працюючої людини. У когось більше, у когось менше. Хочу сказати наступне, що трьохкратний чи п'ятикратний... Чому взагалі зараз, вибачте, да. Я скажу. Справа в тому, що це одна, взагалі от до модернізації цих програм причетні і Міністерство регіонального розвитку, і Державний фонд сприяння будівництву. І кожна з сторін, кожна з учасників цього питання, кожен вносив свої пропозиції, свої якісь бачення вирішення проблем. І одна з них – це зменшення оцього кратності, цього розміру доходу. Це вірно, тому що якщо порахувати, п'ятикратний розмір – це понад 30 тисяч гривень на місяць на родину. І якщо середня родина, будемо говорити, три… На одну особу. На одну особу, так. Якщо в родині троє, то це вже майже 100 тисяч. Ну, таких сімей, я дозволю собі таку думку, що небагато. Ми зараз говоримо про статистику з вами, так? І якщо брати статистику за основу, то сім'я, у якій сумарний дохід на трьох складає майже 100 тисяч гривень, звичайно, вона може собі дозволити сама придбати за свої кошти житло. А ті, хто не мають такого доходу, ті повинні мати можливість скористатися державними програмами допомоги, кредитування і так далі. Тому трьохкратний дохід – це нормально. Але все ж таки це п'ятикратний розмір був… Раніше діяла, да, ця норма, зараз вона поки що діє. Але не говориться про те, що просто у нас середньомісячна зарплата збільшилася в принципі. Тому, можливо, та середньомісячна зарплата, яка починала, коли починалася ця програма, майже дорівнює сьогоднішньої цьому тримісячному розміру. Ні, справа не в цьому. Тоді, коли все починалося і говорилось про п'ятикратний дохід, тоді і квартири були дешевші, квадратний метр був дешевший. Тому навіть якщо трьохкратний зараз рівняється п'ятикратному тому, що був тоді, але вартість житла, звичайно, дуже виросла, і тому не можна казати, що це так і залишилось на своїх місцях. Третя умова, тобто третя, про яку ми зараз проговорюємо, їх насправді більше, щоб державна підтримка надавалася, виходячи з нормативу 21 квадратний метр загальної площі житла на одну особу та додатково 10,5 квадратних метрів на сім'ю. Яка ситуація була до сьогодні, до цієї ініціативи? Що ви можете сказати? Це говорить про те, що все ж таки попит тих, хто звертається до вас на однокімнатні квартири, у них є можливість купувати однокімнатні квартири, чи це мова ще про щось? Можливо, пересічний глядач не розуміє. Ну, скажімо так, що стосується програми «Доступне житло», то ця норма діяла завжди. 21 метр квадратний загальної площі на одну особу і плюс 10,5 квадратних метрів на місці на сім'ю. Що стосується молодіжного кредитування, то тоді було по постанові Кабміну 21 метр на особу плюс 20 на сім'ю. Тобто таке житло не кожен собі міг дозволити? Ні, справа не в тому. Справа не в тому. Головне, що так, це не саме головне. Це не саме головне. Так, дійсно, зараз ми працюємо над тим, щоб і в програмах молодіжного кредитування привести норму до 21 плюс 10,5 на сім'ю. Це надасть можливість більш економно і більш
вірно і чесно витрачати кошти бюджетні. Тобто надати кредити більшому числу бажаючих. На менші об'єми квадратури квартир. Так, дійсно, найбільшим попитом зараз користуються малогабаритні квартири. Я не скажу, що це однокімнатні тільки, ні. Це і двокімнатні квартири, тому що сім'я з трьох особ, ну, з трьох людей, ну, в однокімнатній квартирі, мабуть, не дуже зручно, так? От. І якщо двоє дітей, тим більше однокімнатна ніяк не влаштовує. Тому двокімнатні, малогабаритні, невеликих площ теж користуються великим попитом. Також з'являється таке нововведення, як можливість шукати житло не тільки в об'єктах, що будуються, але й вже в зданих в експлуатацію. Це те, що ми говорили. Це те, що ми говорили. Так. Тобто сім'я тепер може вибирати не забудовника, а от обирати саме вже збудоване. Вона може бачити квартиру і може сказати, я отаку хочу. Раніше цього не було. Ну, раніше все це допомога і кредити надавалися в об'єктах, що будуються. Тільки будуються. Так, будуються. І, тобто, не було ж навіть, скажімо, впевненості, що такі добудуються. Всяке у нас може відбуватися. Всяке може бути, так, звичайно. Слава Богу, ми цього... Тепер у нас з'явилися такі проблеми, то вони вирішили. Одна, за словами Геннадія Зубкові, це прем'єр-міністра, віце-прем'єра нашого і міністра регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ України, програма «Доступне житло» не відповідає, знову ж таки, ще раз зазначу, тим, скажімо, умовам, да, от, для тих не задовольняють потреби тих, хто дійсно в них потребує, так, за його словами. А кого він туди зараховує? Це і молодь, це і учасники АТО, це і внутрішньо переміщені особи. Але, знову ж таки, як він зазначає, це вдалося подолати. Це вдалося вирішити, змінити систему кредитування саме для переселенців, чи не кредитування. Ні, тут мова йде про кредитування, так, про кредитування. І учасники АТО за державні кошти, за кошти державного бюджету мають першочергове право отримати такий кредит. Такий кредит. Знову ж таки, більше детальніше піде про це мова після фрагменту програми «Змінені війною», яка вийшла ще в січні цього року. Можемо показати це на екран і далі поговоримо саме про програму «Доступне житло для таких осіб». Пошук житла є чи не однією з найактуальніших проблем для внутрішньо переміщених осіб. Наталія переїхала до Сум із міста Щастя 4 роки тому. Розповідає, з якими складнощами стикаються переселенці. Через 4 роки вони починають шукати нове житло, тому що багато хто з власників починають повишати оренду потім. Хтось передумав здавати своє житло, і люди стикаються з тим, що їм треба заново шукати. Це вартість житла повисилася, так? Тобто, якщо людина зараз шукає житло, то це набагато більше, ніж це було 3 роки тому. Ще така проблема, що переселенцям не дуже охотно здають житло. У 2017 році у рамках урядової програми «Доступне житло» внутрішньо переміщені особи можуть отримати фінансову допомогу на купівлю помешкання. Стартувала програма 28 листопада. Для того, щоб стати учасником програми, потрібно підготувати пакет документів та подати їх в Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву. Громадяни, які мають статус ВПО, мають подати заяву про надання державної підтримки за примірною формою, яка визначена вже там на місці, інформацію з Державного реєстру речових прав власності на нерухоме майно про наявність житла у кожного члена сім'ї у паперовій формі. Цю інформацію слід окремо зазначити, що цю інформацію необхідно подавати, отримати не раніше, ніж за день до подачі заяви про надання державної підтримки. Паспортні дані, тобто ксерокопії паспорту, копії реєстраційного номеру картки облікової платника податків, копію довідки про взяття на облік внутрішньопереміщеної особи. Ці довідки видаються у відповідних структурних підрозділах соціального захисту, але слід окремо відзначити, що таку довідку необхідно надавати у разі, якщо її термін видачі до дати звернення з заявою до Державного фонду сприяння молодіжному будівництву не сплинув місяць. Тобто, якщо довідка була видана раніше, ніж за місяць до дати звернення, треба надати ще одну довідку, яка буде підтверджувати дійсність довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи.
На сьогоднішній день на Сумщині у програмі бере участь 91 родина. 6 вже отримали підтримку від держави. Із них 2 родини внутрішньопереміщених осіб, 2 учасники АТО та 2 родини беруть участь у програмі на загальних умовах. На програму «Доступне житло» у 2017 році виділили 30 мільйонів гривень на всю Україну. З них 1 мільйон 300 тисяч гривень отримала Сумщина. Повертаємося до обговорення. Хочеться уточнити, доступне житло саме для категорії таких осіб. Що для них змінилося у цьому році, на що вони можуть розраховувати? Ну, в цьому році змінилося на краще той факт, що вже немає потреби бажаючому, який хоче стати в чергу на отримання такої підтримки, вже немає необхідності приїжджати до нас. Збирати всю цю купу документів з термінами, які були озвучені Володимиром Виноградовим. Зараз є можливість все це зробити через інтернет. Ви заходите на сайт Сумського регіонального управління і пишете заяву або через Viber, або через комп'ютер. Все це і ми фіксуємо, і реєструємо, і заносимо до таблиці, яку може кожен подивитися, знову ж таки, на нашому сайті, коли він був зареєстрований і під яким номером він у нас зареєстрований. А також умови цієї програми? Вона доступна для всіх, але саме для атовців, я так розумію, 50 на 50. Що це означає? І для переселенців? Для переселенців і для атовців є пільги у грошовому вираженні, так скажімо. Переселенці мають право на підтримку від держави у розмірі 50% від вартості житла. Для всіх інших це 30? Для атовців теж 50%, але треба зауважити, треба дуже добре розуміти. Якщо переселенці, вони всі мають статус переселенця, то всі мають право на 50% державної підтримки. Що стосується АТО, то статус учасника АТО має право, скажімо, чоловік, батько. Так? Якщо у нього є жінка, діти, то ці вже не мають такого статусу. Тому на долю, на ту частку, яка перепадає на учасника АТО 50 на 50, а на ті частки, які перепадають на дітей і на дружину, там уже 30 на 70, так як я для всіх громадян Істрії. Знову ж таки, статистичні дані, які були в кінці цього фрагменту, з цієї програми, щось змінилося? Хто ще скористався додатково цією програмою? Ну, на жаль, в цьому році фінансування програми доступного житла ще не розпочалося на державному рівні. Тому за державні кошти ще поки що ніхто не поліпшив своїх житлових умов. А є така думка, знову ж таки, з того матеріалу, да, з Мінрегіону України, залучити до таких програм, саме до програм кредитування, державні банки, відкрити так звані фронт-офіси. Що це може поліпшити, що це означає і, власне, як це відбувається зараз? Ну, на сьогодні це ще не відбувається. Це ще тільки наміри, скажімо так, які треба вести в життя. А що саме означають фронт-офіси? Що це буде? Фронт-офіси, ну це, скажімо, приймальні. В державних банках? В державних банках. Ну, державних банків зараз таких немає, як комерційні банки, так з державною часткою. Це приймальні для тих, хто хоче скористатися цими програмами. Як вона полегшить ситуацію? По-перше, якщо банки будуть використовувати свій ресурс кредитний, то це може значно збільшити, якщо, звичайно, банки на це підуть, то це може значно збільшити об'єми фінансування і, відповідно, об'єми кредитування. Це було б дуже добре. Це одна з головних таких причин. Звичайно, звичайно. Якщо це буде цікаво банкам, але за них відповідати знаєте. Ціна квадратного метра не має перевищувати граничні ціни, що дорівнюють опосередкованій вартості, за якою сьогодні купується житло для прикордонників та військових Збройних сил України. Знову ж таки, одна з ініціатив. Що ми маємо сьогодні? Тобто ми маємо різні ціни, маємо такі, ми не можемо зараз гарантувати якусь там одна ціна за квадратний метр. Чому так? І чи можна це змінити, от як говорить ініціатива така? Ні, ми маємо не різні ціни, ми маємо дві ціни на сьогодні. Що стосується новобудов, те, що мається на увазі для прикордонників і для військовослужбовців, ми маємо дві ціни. Перша – це ціна забудовника, ринкова ціна, за якою він продає своє житло, збудоване ним житло. І друга ціна – це так звана середньоопосередкована вартість будівництва житла в регіоні. На сьогодні для Сумщини це 10,5 тисяч гривень за квадратний метр. Так от, ціна забудовника не може перевищувати оцю ціну, навіть якщо він дуже захоче. Розумієте?
От. Або ж, якщо він каже ні, я не продам за цю ціну, я продам за 11 тисяч, то 500 тисяч повинен доплатити та особа, та сім'я, яка 500 гривень, вибачте, повинен доплатити та особа, та сім'я, яка купує цю квартиру. Так от, на сьогоднішній день поки що, що стосується програми «Доступне житло», існує такий норматив, що до ціни державної будівельної норми, так її називаємо, от, можна додати ще чверть, коефіцієнт 1,25. Угу. Тобто, що ми будемо говорити так, ДБН, ціна державна будівельна 10 тисяч, то забудовник може ставити 12,5 тисяч. Цю норму теж треба прибирати, щоб ну, для всіх було однаково. Незважаючи на забудовника. Щоб це було, знову ж таки, не вибір забудовника, а все ж таки вибір житла. Так, це повинно бути вигідно, перше за все, тому, хто купує це житло. А, знову ж таки, скажімо так, трошки в історію. Вже... Скільки вже діє програма доступного житла на Сумщині? Були якісь перерви? І скільки жителів міста та області, за вашими підрахунками, вже скористалися цією програмою? Програма доступного житла діє з 2010 року. Вона дуже активно просувалася до кінця 2013 року. Потім була велика перерва, і тільки в 2017 році вона знову почала діяти, але ж з урахуванням уже тих змін, які були внесені, зважаючи на наявність АТО, переселенців. От. Взагалі на сьогоднішній день понад 350 тисяч, от, вибачте, 350 родин отримали державну підтримку, скористалися цією програмою і вже мають власне житло. На жаль, тільки 6 родин отримали підтримку в 2017 році. Росі, всі, що це говорить? Ми знову повертаємося до недофінансування? Так, недостатнє фінансування. Недостатнє фінансування. Скажіть, будь ласка, а от ці зміни, ці ініційована модернізація, вона позитивно вплине? Вважаю, що так. Готуючись до цього ефіру, ми також, скажімо, поставили перед собою питання, як сьогодні в цілому змінюється тенденція щодо купівлі житла. Можливо, нинішнє нове покоління вже цього не так вже і потребує, і йому державні, скажімо, програми не цікаві. Ну, достеменно ми відповісти на це запитання не зможемо, але хочемо дати послухати коментар Наталії Теслик, кандидата наук з психології Сумського державного університету, щодо от такої тенденції винаймати, будуть винаймати в майбутньому, чи все ж таки купувати житло. Якщо у часи там наших батьків, дідусів визначальним фактором було житло, то зараз ми йдемо в бік європейської тенденції, американської тенденції, коли з більш значущим є кар'єра, є успіхи, да, в якійсь роботі, коли можна пристосуватися. Але ментальність змінюється набагато повільніше, ніж цінники на в наших крамницях, на полицях наших магазинів. Це питання кількох поколінь. Тому зараз співіснують дві такі амбівалентні, да, прагнення і повторити успішну, нормальну, нормативну долю своїх батьків, для яких було важливим своє власне персональне житло. І існує потреба бути сучасним, бути модним, так, бути прогресивним і прагнути вже від цього відмовитися і відійти до якихось інших критеріїв життєвого успіху. На мій погляд, ще десь 2-3 покоління такої абсолютної європеїзації, переходу до абсолютно нормальності зйомного житла, не прагнення купити власне, 2-3 покоління ще не буде цієї тенденції. Своє житло визначається тим, навіть при довгострокових кредитах, що є якийсь момент завершальності, є якась точка відліку. Буде абсолютно популярна і абсолютно затребувана оця програма доступного житла. І люди, які створили сім'ю або прагнуть її створити після 25-35 років, вони будуть прагнути отримати все-таки в першу чергу власне житло, навіть там не маючи якихось перспектив в найближчому часі виплатити ці кредити. В принципі, для мене це питання боротьби такої західної концепції і цінної, так, нашої. Ну, поки що вона західна не перемагає. І отже, на завершення ефіру, буквально півхвилинки, що говорить, власне, ваш досвід? Те, що є недофінансування, ми це проговорили, але все ж таки черга на доступне житло, вона зменшується чи збільшується? Черга збільшується і дуже активно.
І я повністю згоден з експертом, от з Наталією, психологом. Так? Ще потрібно два... Тенденція вже є, що більш вигідно і цікаво знімати житло, ніж купити своє. Така тенденція є, але вона ще дуже слабка. І головним чином, не тільки за кар'єрних якихось там думок, а перш за все тому, що людина, яка знімає квартиру, вона поки що безправна. Захотів квартира, власник квартири підняти ціну, він її підняв. Захотів продати, він її продає, а люди йдуть шукати собі інше житло. Тому мати своє житло – це більш гарантовано, більш надійно. Дякую, дякую за участь в ефірі, дякую за ваші коментарі. Завершаємо такий от ефір на філософській ноті. Не полишаємо слідкувати за цією темою. З вами була Олена Бурнос, це була «Тема дня». Залишайтеся на каналі UA Суми. Побачимось.